Одна єдина соборна Україна. Під таким гаслом в Одесі відбулася хода єдності. У ній взяли участь близько 500 людей. Такі цифри назвала організаторка заходу Наталія Михайленко. Більшість з них – це курсанти, студенти та військові. Вони прийшли з Дербасівської до пам'ятника Дюку де Рішельє. По дорозі вигукували патріотичні гасла та несли стяг України довжиною 12 метрів. За ходою спостерігала Олександра Пономаренко. Розкаже більше. Так, о 2-й годині дня на Дерибасівській у центрі Одеси розпочалася хода до Дня єднання – нового державного свята. Учасники розгорнули національний прапор, вишикувалися у колони та разом з вигуками «Слава Україні» вирушили до пам'ятнику Дюку де Рішельє. З власним стягом України до ходи долучився і військовий Олександр Голубинський. Розповідає, привіз його з зони проведення операції об'єднаних сил. На стягу написані побажання від захисників для одеситів. День єднання – це день, щоб кожен українець відчув, що є збройні сили, і ми допомагаємо і вболіваємо за наші збройні сили України. І тримаю за них міцно кулаки. Цей мені прапор подарував, як я був мобілізований, мій товариш. Я з ним був у Луганській області, і на згадку про ті часи кожен писав на прапорі якісь побажання. Учасник ходи Олег Цуркан каже, молодь в Україні стає більш свідомою. Розповів, пишається, що є такі свята та єдність українців, як під час Майдану. Я сьогодні тут, тому що я вважаю, що Україна повинна бути об'єднаною, і ми повинні давати гідний відпір нашим ворогам. І я сьогодні мрію тут зустрітимися з хлопцями, з дівчатами, з якими я був на Майдані тут в Одесі і на Майдані в Києві. Долучилися до ходи студентки Тетяна і Валерія. Щоб підтримати, показати нашу єдність, спростувати той факт, що Одеса – це руський город. Адже це не так. Доєдналися до ходи і подружжя Віктора Гуриша та Раїси Семенюк. Тому що це свято нашої України, любимої, рідної. Тому ми тут. Це не має бути просто заходом, це має бути традицією, і це має бути просто в нашому мозку і в нашій крові. Ми маємо бути завжди солідарними один з одним і підтримувати, тільки тоді ми будемо сильними, а ми будемо такими, тому що ми маємо силу, свободу і волю. Відбивав ритми на барабані для натовпу музикант Денис Недолуженко. Чоловік розповів, чому бере участь у патріотичних заходах. Щоб показати, що ми єдині, і як пам'ятаєте, колись далеко в 2004 році було там гринжоли, не співали «Разом нас багато, нас не подолати», тому що сила наша в єдинстві. І, тобто, треба згуртуватися, щоб наш ворог або його, ці, як його там, агенти, да, сочувствуючі ворогу в нашому місті Одеса, побачили, що нас багато. Загалом у заході взяли участь близько 500 людей. Переважно до ходи долучилися молодь, курсанти, студенти, військові, розповіла організаторка Наталія Михайленко. Це спонтанний захід. Справа в тому, що сьогодні за указом президента визначено День єднання. І ми вирішили зробити сьогодні ходу патріотичну за збереження суверенітету України. Ми всі прекрасно розуміємо, що зараз така складна, да, ситуація в Україні. І як ніколи ми маємо показувати єдність, як ніколи ми маємо показувати, що ми є, Одеса – Україна, українці всі разом. На завершення учасники ходи розгорнули 12-метровий прапор України на Потьомкінських сходах. В неділю в Одесі також відбудеться марш до Дня єдності. Початок о 12-й годині. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.